доброго дня всім. Я максимально коротко тезово свою доповідь, враховуючи те, що всі стомилися. Справа в тому, що дійсно сьогодні наша конференція, і вчорашній день, і сьогоднішній, говорить про те, що бібліотеки сьогодні беруть на себе багато завдань, які пов'язані з створенням глобальних електронних бібліотек, репозиторіїв, цифрових різних інформаційних ресурсів, беруть на себе просування наукових журналів, світовий інформаційний простір до наукових, наукометричних баз даних, беруть на себе функцію бібліометрії, наукометрії, таке інше. І от ми бачимо, що навіть вже і проблеми плагіата теж сьогодні хвилюють бібліотеки, і вони планують в цьому напрямі щось зробити. Але ж ці всі проблеми, вони пов'язані з інтелектуальною власністю, з авторським правом, як ми бачимо. І ця проблема актуалізується з кожним роком. Про це говорить і кількість публікацій, і майже в кожній доповіді ми говоримо про авторське право, інтелектуальну власність і таке інше. Тому проблема є, проблему треба рішати. І, на жаль, більш всього сьогодні ми, спілкуючись з представниками юридичного напряму, які займаються інтелектуальною власністю, вони стараються вирішити певні проблеми, а бібліотекарі певним чином начебто і висловлюють власну думку, але ж активної позиції в цьому не проявляють. Тобто, зрозуміло, що електронні ресурси – це все важливо. В 2013 році в відділі Національної бібліотеки України імені Вернадського був створений відділ, але ж він почав функціонувати лише наприкінці 2014 року. І фактично ці відділи були створені в різних підрозділах Національної академії наук, в різних академічних інститутах. Основна діяльність відділів дещо відрізняється від нашої діяльності бібліотеки, зрозуміло. І тому бібліотека Вернадська пішла з позиції того, що необхідно впроваджувати бібліотекознавчий підхід, розуміння функціонування бібліотеки для діяльності такого відділу, і цей відділ повинен працювати. Основні напрями діяльності – дослідження проблем охорони інтелектуальної власності, аналіз створення баз даних, то, що стосується ближче одного зі напрямів охорони інтелектуальної власності, розробка нормативних документів, що регулюють правові відносини з проблемами охорони інтелектуальної власності. Тут пов'язано і з співробітниками відносин, і з користувачами, і внутрішні технології, як створюються документи, і таке інше. І реєстрація прав на об'єкт інтелектуальної власності. Це лише одні із основних напрямів, які сьогодні можна говорити. Напрямів значно більше. Навіщо реєструвати авторське право і базу даних? На базу даних. Щоб ми вирішили такі три основні задачі, що треба будемо реєструвати в Державній службі інтелектуальної власності наші бази даних. Що, для чого? Щоб зафіксувати бібліотеці співробітників їхні права, отримати свідоцтво. Крім того, друге – це, що бази даних є об'єктами інтелектуальної власності, які створені в результаті науково-дослідної роботи, а в бібліотеці ведеться 13 тем НДР зареєстрованих в Україні. І то це надзвичайно важливо, і треба показати свідоцтва в окремому розділі, що отримані свідоцтва. І третє, і для захисту своїх прав, тому що ми знаємо, що бувають такі випадки, коли виходять співробітники, забирають свій певний ресурс і впроваджує в іншу установу. Тобто, зрозуміло, ці підлягають реєстрації, як форма підлягають реєстрації бази даних, 70 років, а авторські права. Тобто, з чого починалася ця робота? З створення комісії, яка приймає всі розробки, треба було формалізувати всю діяльність в цьому напрямі. Створена була комісія, яка займалася, зробила положення про порядок реєстрації баз даних в бібліотеці, відповідно законів, так зрозуміло, документів, бази даних. Це основне положення, яке стосується реєстрації баз даних. В цьому положенні воно. І кроки, які треба зробити для реєстрації баз даних, визначені в цьому положенні. Керівники структурних підрозділів створюють комісію, передають цій комісії всі документи необхідні для того, щоб можна було прийняти до експлуатації цю базу даних.
паспорт, бази даних, структурний та загальний опис, тобто комплект документів, які необхідні. Тут всі документи, я не буду на них зупинятися. Комісія проводить експертизу цих баз даних, обстеження, створює акт. І первинна реєстрація баз даних здійснюється у відділі з охорони інтелектуальної власності, потім сповіщення здійснюється, і керівник бібліотеки приймає рішення щодо реєстрації в Державній службі інтелектуальної власності чи передачі прав майнових саме цим авторам, що бібліотека не зацікавлена в реєстрації цієї бази даних. Тобто і таке може бути. Важливим питанням є укладання договору про розподіл майнових прав. І відповідно відділ в Державній службі інтелектуальної власності готує такі документи: паспорт, база даних та структуру і опис, інструкцію користувача на станову, фрагмент бази даних, договір про розподіл майнових прав на службовий твір і акт обстеження. Треба сказати, що вимоги начебто вони уніфіковані, але з часом вони змінюються в Державній службі інтелектуальної власності, тому нам треба весь час слідкувати за цим. На даний момент зареєстровано 4 бази даних. Одна була база даних реферативної журналу «Джерело», і бази даних до нього були до цього зареєстровані, а 4 бази даних зареєстровано нами, і одна знаходиться на стадії реєстрації. Які проблеми? Проблеми створення договорів. Не всі, тобто нам Державна служба інтелектуальної власності навіть повертала наші документи, договори, тому що там повинна бути обов'язково матеріальна винагорода. Ми доказували, що там ні, там треба, а це є обов'язковий пункт, і на сайті служби, Державної служби інтелектуальної власності України є аналогічні договори, хоча експертизу документів не роблять для реєстрація, але ж певні зауваження і певні свої позиції співробітники мають. Ну і останнє хочу сказати, зупинитись на тому, що сьогодні надзвичайно важливо, що міжнародна спільнота вирішує для бібліотек обмеження авторських прав, щоб бібліотеки мали більше можливість на копіювання, зберігання документів і таке інше. І от з одного із документів Всесвітньої організації охорони інтелектуальної власності я знайшов таку цитату, це оригінал її, яка дійсно, як ставиться Всесвітня організація охорони інтелектуальної власності, як вона розцінює на сьогоднішній день бібліотеки і їхню роль і місію. Тобто надзвичайно важливо, бібліотеки мають важніше значення для економіки 21 віка. Тобто це надзвичайно це, і з часом ми бачимо, ми хочемо, щоб входити в європейський інформаційний простір, там значно кращі можливості для бібліотек, для цифрування, для створення копій, для створення електронних бібліотек і таке інше. Тобто це говорить про те, що ці проблеми ми повинні піднімати і на законодавчому рівні також слідкує цим документом, які вирішує Всесвітня організація інтелектуальної власності. У 2016 році в межах щорічної конференції ми плануємо провести круглий стіл «Авторське право в бібліотеці». Запрошуємо всіх до співпраці, до участі в цьому столі. Дякую за увагу.